Ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Тільки найцікавіша інформація від наших журналістів. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку. Почути про проблеми міста безпосередньо від городян. Таку мету поставив міський голова Олександр Сінкевич і запросив всіх бажаючих до міськвиконкому. Про що розповідали миколаївці меру, дивіться у нашому сюжеті. На початку міський голова подякував городянам за підтримку під час імпічменту. Згадав і два віче, які збирались на Соборній площі проти його відсторонення з посади. Запевнив присутніх, що не повторить своїх помилок і буде відкритим для громадськості. Процес особливо звинувачення мене за посаді міського голови було спочатку, що ми йому допомогли, ми прийшли, він нам винес чув. А далі мер ледве встигав відповідати на запитання. Миколаївці скаржились на несумлінних маршрутників та відсутність нормального забезпечення автобусними перевезеннями віддалених районів міста. А також обурювалися купами сміття у парках обласного центру. Ми звикли до того, що у нас в місті всюди сміття, що у нас палять і розпивають спиртні напої в громадських місцях, що наші автомобілісти паркуються на газонах, ті ж собаки з господарями гуляють де завгодно. Ви зараз сказали слово «відповідальність», але до відповідальності потрібно притягувати. Ці питання, що стосуються не поліції, силового блоку, а й більше питання адміністративні. Дійсно, поліції не вистачає часу. Від того, щоб прибирати там стихійну торгівлю незрозуміло чим, незрозуміло в яких місцях, створювати небезпеку і питання, які стосуються адміністративних порушень. Звернулись до міського голови учасники бойових дій, які мешкають у військовому містечку на проспекті Героїв України. Так як ці будинки вважаються житловими бараками, то на них неможливо встановити безкоштовний тепловий лічильник. Сама територія належить Міністерству оборони. Міністерство оборони, перш за все, каже, що грошей на встановлення лічильників немає. На ремонт самих цих бараків вони знаходяться в аварійному стані. Якщо ці будинки належали кічі, яка займалася там його обслуговуванням, і вона як передала нашому там якомусь служебу, там ми з цим розберемося. Пообіцяв Олександр Сінкевич розібратись із питаннями, що стосуються соціальної сфери. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбулася всеукраїнська науково-практична конференція. Захід зібрав провідних психологів 20 найкращих вишів країни, вчених з Польщі і Білорусі. Про здобутки науковців у галузі психології в рамках нової української школи розкажемо далі. На семінарі студенти вийшли, адже тема зустрічі стосується напрацювань майбутніх психологів в сфері співпраці з реабілітаційними центрами для дітей. І сьогодні будуть представлений провідний реабілітаційний центр Миколаївський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, де наші молоді науковці проводять дослідження і дають рекомендації батькам щодо психологічного супроводу дітей з особливими потребами. Гасло психологів, як і будь-яких лікарів, не нашкодити. Саме тому важлива не лише теорія, яку студенти отримують під час навчання, а й практичні напрацювання від провідних фахівців. От для цього ми проводимо подібні заходи, тим більше, коли мова йде про тематику трансформаційних змін особистості, мова йде про зміну особистості, то тут треба якраз науковий підхід до цього, бо можна і багато зробити зайвого і не змінити нічого. Вчителі, які сьогодні приходять після студентської лави, вони вже більш молоді, у них креативне якісь мислення, а люди з досвідом, люди ті, які багато років попрацювали, їм інколи важко змінити своє ставлення. Вони не зміняться, але ставлення можна змінити. І тут саме роль психолога дуже визначна і важлива в тому, щоб показати необхідність цих змін. Випускники кафедри психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського під час навчання проходять практику в реабілітаційних центрах міста. Це дає змогу майбутнім роботодавцям побачити потенціал майбутніх психологів, а студентам – отримати дійсний досвід роботи з дітьми. Тому ми приймаємо у себе студентів і кафедри психології, і кафедри корекційної педагогії. Тому що в наших центрах реабілітації діти можуть, студенти можуть познайомитися з дітьми різних нозологій, різних ступенів захворюваності.
Сучасні реалії вимагають від спеціаліста-психолога не лише мобільності, стандартних знань та вмінь, а й роботи з психотравмами. Для цього на факультеті розроблений спеціальний курс, адже до 2014 року ВИШ не випускав спеціалістів, які можуть працювати з пацієнтами, котрі побували в зоні військових дій. І от психологи на робочих місцях. І ось психологи на робочих місцях стикаються з тим, що до них приводять дітей, які пережили воєнну психотравму. Більше того, батьки в своєму дитинстві не переживали цих травм. І виходить сьогодні, що психолог повинен охопити дуже достатньо великий контингент дітей в віковому аспекті. Тому сьогодні армія потребує дуже ефективних психологів. Окрім доповідей і презентації, учасники конференції могли познайомитись з літературою, яку розробили викладачі кафедри психології ВИШу. Ці підручники і методичні посібники використовуються в навчанні студентів, адже тут враховані сучасні тенденції психологічної науки, у тому числі й ті, які висуває викладачам концепція нової української школи. Ольга Бережна, Наталя Яковсон, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І як ви вже помітили, ранковий ефір сьогодні незвичний, бо команда «Нового дня» святкує третю річницю своєї роботи. В свою чергу команда інформаційників вітає усю творчу групу ранкового шоу з днем народження, бажає творчої наснаги та цікавих креативних програм. А в мене наразі все, і зустрінемось з вами вже о 8:00. Будьте з нами!